Шановні мешканці Бердичівської громади, дорогі земляки, я хочу проінформувати вас про заходи, які вжиті в Бердичеві і області для посилення цивільного захисту населення та охорони громадського порядку. За ініціативи керівництва області, по всій Житомирській області введено комендантську годину. Починаючи з 22 до 6 ранку, заборонено пересуватися вулицями міста. По Бердичеву додатково розклеєні оголошення про місця розташування захисних споруд. Організований захист об'єктів стратегічної інфраструктури міста. Ми налаштували онлайн-моніторинг усіх без виключення вулиць міста. На в'їздах до міста облаштовані блокпости. Громадські формування разом з поліцією патрулюють вулиці з метою охорони порядка та попередження можливих крадіжок та мародерства. 26 лютого з 8 ранку починає робити центральний пункт зі збору гуманітарної допомоги. Його адреса – район Інтендантського, вулиця Карленка, 41F. Час роботи з 8 до 18.00. Без вихідних. Приймають харчі, засоби гігієни, одяг, мішки, ліки, перевезочний матеріал. У мішках є особлива потреба. Вони мають бути такі, щоб їх можна було наповнити піском. Ми будемо запрошувати для цього волонтерів. Для цього буде ще додаткова інформація вам надана. Бердичів вже прийняв перший евакуйованих з постраждалих населених пунктів населення. Належним чином організований їх прийом, перебування та харчування. Перевірені всі системи сирен. Їх більше 10 всіх різних наших районах. У випадку необхідності ці сирени подаватимуть сигнал «Увага всім!». Звертаю вашу увагу на особливі позначки, що їх ви можете бачити на дорогах чи об'єктах. Це сигнали, які вночі використовують росіяни. Замальовуйте їх, присипайте брудом і обов'язково повідомляйте на номер 102. У місті створено та працює оперативний штаб. Його фахівці здійснюють усі необхідні заходи цивільного захисту населення. Він працює цілодобово. І головне, не піддавайтесь паніці. Не вірте фейкам. Це теж зброя наших ворогів. Довіряйте тільки офіційним сайтам. Одним з таких сайтів є наш офіційний сайт Бердичівської міської громади. Ми віримо в Бога і віримо в наше військо. Ми віримо в нашу Україну. Все буде добре.